як взагалі формуються ці чарти. І виявилась дуже банальна і взагалі, скажімо, антилогічна ситуація з цими чартами, тому що виявляється, чарти Apple Music формуються в регіональному офісі так званого СНД. Ми локально створили цей фонд і розвиваємо його платформи для того, щоб і вирішити це питання, хоча тимчасово. Плюс в тому, що завдяки кризі стало відчутно ось те, що потрібно щось змінювати. Музика, вона не має меж. Так, музика, яка без слів, вона не має меж, вона інтернаціональна. Але як тільки в музиці з'являються слова, вона стає піснею, тоді вона приналежить конкретній культурі. Друзі, ви слухаєте Київ ФМ, це вечірнє шоу про муз. Мене звати Іра Ганах, і сьогодні у мене просто прекрасна компанія співрозмовників. Про муз. Справжній радіочасопис про сучасних музикантів. Розмови про музику, життя і творчість. Про муз з Ірою Ганах. Теплий ламповий радіоглянець. Про муз. Версія 2.1 на Київ ФМ. Всім привіт, друзі! Це Іра Ганах, це радіоглянець. Сьогодні я буду говорити з продюсером та засновником фонду розвитку української музики Романом Мухою. Добрий вечір! Привіт, Ірочка! Дуже приємно бути в тебе в гостях у вашій новій крутезній студії Радіо Київ ФМ. Дякую, що прийшли до нас сьогодні в гості. І насправді за кілька годин до ефіру у нас тут все переформатувалось. Є супер гаряча тема, яку я хочу безпосередньо з вами обговорити, але я вирішила до нашої розмови так само запросити наших колег. Тому сьогодні з нами в студії керівниця радіо Київ 98 FM Наталя Лященко. Я вітаю всіх. Вітаю, вітаю. І наш музичний редактор Дмитро Стойловський. Вітаю. Привіт. Отже, найгарячіша тема останньої доби, кількох днів, це те, що Apple Music зробили чарти по містах. І вийшов чарт найбільш прослуховуваних пісень Києва. І це дуже сумна картина, тому що ми там не бачимо жодного треку українською мовою і лише кількох артистів, які хоча б родом з України. Тобто це єдина дотичність цих музикантів якби до України. На вашу думку, друзі, мені цікава всіх думка, чому так склалось? Чому ми бачимо отакий чарт з таким набором артистів? Ірочка, якщо дозволиш, я почну. Дивись, це сумна новина тільки для тих, хто не знає, як формуються Apple Chart, Apple Music. Півроку тому була подібна історія з такими чартами, коли Apple Music підбивав, по-моєму, річні чарти по Україні. І так само наше експертне середовище дуже бурхливо обговорювало цю тему про те, що майже немає української музики там. І от ми в фонді і в експертному середовищі почали розбиратися, як так, як взагалі формуються ці чарти. І виявилось дуже банальна і взагалі, скажімо, антилогічна ситуація з цими чартами, тому що виявляється, чарти Apple Music формуються в регіональному офісі так званого СНД. Тобто вони формуються в Москві. І вони не формуються окремо по Україні. Вони дійсно не збирають статистику з України, а вони просто формуються, ну, скажімо, там, редактором плейлистів. І це такий, якби, грубо кажучи, номінальний чарт, а не чарт по підсумках прослуховування реальних. І я вам хочу сказати більше, ці чарти майже не відрізняються від чарту Алматы, чи чарту Мінська, чи чарту там Казахстана, Вірменії і так далі. Тобто майже всі ці чарти, вони майже ідентичні. І в них присутня дуже велика кількість російського продукту культурного, тому що вони банально просто просувають своє. Якби в мене був офіс Apple Music, і я мав можливість впливати, то я би теж просував свій продукт. І з точки зору російської музики вони все роблять правильно. Інша справа, що з точки зору нашої це виглядає дико і несправедливо, тому що як так,
стільки артистів, стільки класної музики робиться в нас, і вона не потрапляє в Apple чарти. Тому це проблема, де знаходиться офіс Apple Music. Якби в нас був офіс Apple Music, ці чарти, запевняю вас, виглядали б зовсім по-іншому. Сьогодні Наталя мені от перед ефіром говорила тезу про те, що потрібно зробити для того, аби от такі офіси, зокрема Apple Music, з'явились в Україні. Будь ласка, нашим слухачам поясни. Взагалі я з цією думкою вже майже рік живу. Я, як і ти, Романе, я знаю про цю ситуацію стосовно офісів, стосовно перетягування ось цього канату на себе. Зрозуміла, це все логічні дії, як ти і кажеш. Давайте так. Наша музична індустрія, вона знаходиться не тільки музична, але музична, вона така сама ярка, да, стоїть під софитами. Вона знаходиться, на жаль, не завжди на світлій стороні. В нас досі не вирішені питання стосовно авторського права. Усі ці країни СНД, яких ти перелічаєш, в них більш-менш така ж ситуація, як у нас. І собака зарита, насправді, не тільки в музиці, а ще й в програмному забезпеченні, в правах на трансляції кіноконтенту і всього решту. Давайте спочатку підштовхнемо законодавця до прийняття європейських, мірових стандартів в захисті авторського права. І я можу там, я не знаю, довідку дати зараз, підпишу будь-яку бумагу. На протязі місяця ми отримаємо свій національний офіс і Фейсбука, і Ютуба, і Apple. Взагалі, Apple Store нема в Україні. Є величезний ринок, є багато користувачів, і нема, справжнього офіційного представництва. Тобто ви вважаєте, Наталя, що проблема саме в юридичній стороні питання? Наскільки я знаю, я також спілкувалася з колегами з Ради Європи, з колегами з представництва Європарламенту. Вони всі б'ють в один той самий набат. В Україні не вирішений захист авторського права. Це правда. І це частково теж впливає на оцю проблему відсутності в нас офісу. Власне, хотіла запитати. Тобто, поки у нас не буде вирішене питання з авторським правом, і поки у нас не буде офіційних офісів стрімінгів, українські пісні не потраплятимуть в такі чарти. Вони можуть потрапляти, але там вступає інша річ. Це гроші. Скільки грошей в українській музичній сцені взагалі? Кожен гурт, кожен виконавець, кожен автор пісень, який приходить до нас, до вас, вони всі жаліються на одну і ту саму річ – гроші. Чому великий бізнес не вкладає своєрідне? Я з цією думкою сьогодні от їхала на роботу, коли слухала Шай, да? Прекрасна дівчина, талант, справжня зірка, її приємно слухати, її приємно бачити, в неї все добре. Ну, їй не вистачає грошей, щоб там кожні 2 роки випускати новий альбом. І окей, може там на ініціативі вона ще може це зробити, але на його просування, де взяти ось цього? І, на жаль, вони там приходять до нас, до вас, співають за спасіба, за дякую, щоб якусь публісіті отримати. А великий бізнес, він стоїть десь там, займається якимись там іншими речами. Але була ще, тобто питання грошей, мови немає. Я тут навіть не буду сперечатись про те, що це дуже велика проблема, зокрема в українському шоу-бізі.
Але ще є теза про те, от ми з Дімою сьогодні про це говорили, про те, що саме аудиторія, яка слухає от такі музичні чарти, це дуже часто підлітки. І у підлітків є запит на певну музику, і вони не знаходять такої музики, відповідно, слухають Моргенштернів, ЛДЖ-ів і т.д. Як, Діма, давай ти краще, що ти мовчиш? Давай, це твоє питання, чому я його переказую? Власне, це Діма на тезу. Ось обговорюючи цю історію, ось саме про це ми сьогодні говорили, про те, що є у молоді запит на таку музику, але в нас немає таких виконавців, це одне, а друге, навіть якщо вони є, в них немає такого піару, не можуть якось донести це до молоді. Дім, а я хочу уточнити, на яку музику, власне, має виконати? А ось саме на таку, яку ось ми побачили в чарті, що це, iTunes по Києву, так? Тобто Моргенштерн, Тіма Білоруських, Єгор Крід, ну, тобто і так далі. Тобто ви зустрінете будь-якого школьника на вулиці, візьміть його за руку і спитати, ти знаєш, хто такий Моргенштерн? І він одразу там перших 10 треків от просто по пам'яті. Але якщо ми подивимось на, наприклад, Deezer, який має офіс в Україні, Сергій Кейн, з яким ми там сьогодні спілкувалися, він є музичним редактором, і він додає, він створює український плейлист, але є запитання, а чи дійсно цей плейлист відповідає запитам молоді? І я не впевнений в цьому, тому що... Тобто, чи маємо ми таких подібних артистів, але вони просто не відомі нам, не розкручені через брак коштів? Маємо ми таких артистів, Іра, і отут я якраз хочу сказати, що більша проблема все-таки не в наявності таких артистів, а в відсутності ресурсу для створення пісень і для просування. Наприклад, можливо, ми будемо мати можливіше поговорити про фонд, який я очолюю. І ми провели один конкурс вже в грудні. І от в десятку кращих артистів за рішенням експертної ради нашого фонду увійшов один репер з Івано-Франківська, Кейсі його ім'я. Не знаю, чи він у вас крутиться на радіо чи ні. От він співає в цьому новому, модному, молодіжному стилі, і це звучить приблизно так, як Моргенштерн чи щось нове модне реперське. Тобто, але в нього банально не вистачає ресурсу для того, щоб записати альбом. В нього банально не вистачає ресурсу. В нас от намічалась подія 30 березня, яку ми, на жаль, через карантин відмінили. В нього банально не вистачало ресурсу доїхати до Києва, щоб виступити. Тобто, от в таких простих речах я би теж дуже би хотів, що в сьогоднішній програмі повернутися до цієї тези, яку озвучила Наталя, чому бізнес український не вкладає в українську музику, в своє. Давайте не забудемо і потім вернемося. Так, ми можемо про це поговорити вже. Для чого відкладати на потім? Власне, чому так відбувається? Дивіться, тут питання в, напевно, рівні свідомості цих людей, так? Тобто це питання, знаєте, ну так скажем, нерозвинутого капіталізму, чи там дикого, малорозвинутого капіталізму, в якому перебуває економіка нашої країни, і свідомість бізнесменів теж на рівні молодого, дикого капіталізму, які вони не розуміють, що країна і їхня економіка, їхній бізнес, вони повинні розвиватися синхронно, одночасно, тому що не може бути, ну от як ми знаємо, модель Венесуели, да, де, допустимо, є дуже багаті квартали, але вони огорожені сіткою з колючим дротом і охоронцями. І біднота, яка населяє 95% цієї країни, вона не може туди... Тобто вони живуть в своєму огороженому електричним проводом раю, але вони теж страдають від того, що вони живуть в такій країні. Насправді, ми недалеко від Венесуели відстали, тому що теж наші бізнесмени не усвідомлюють своєї відповідальності за те, що потрібно розвивати культуру. Ви, можливо, пам'ятаєте, десь півтора роки тому Ангела Меркель, очільниця Німеччини, вона проголосила три основні напрямки розвитку Німеччини на найближчі 20 років. Одним із трьох напрямків є культура. Розумієте, да? Тобто Німеччина, потужна країна з великим населенням, з величезною економікою, яка входить, здається, в п'ятірку найпотужніших країн, вкладати повинна, усвідомлює, що її треба вкладати в культуру. Чому?
тому що культура – це є один із стовпів цієї економіки, тому що навколо культури формується нація. Тому що що відрізняє німецьку культуру від французької, чи американської, чи англійської? Первинна і основна ознака – це саме мова і культура. Без культури що таке Німеччина? Просто економіка, просто базар. Ну, як, в принципі, і будь-яка країна. Так. Тому і нашим бізнесменам вже час усвідомити, що не можна їздити на шикарному Бентлі по цих розбитих дорогах із цими жебраками-артистами. Тому що це все одна екосистема. І ви знаєте, є все-таки і добрі новини в цьому плані, тому що ми по фонду проводимо такі зустрічі з бізнес-колами українськими. І ви знаєте, вони починають проявляти інтерес. Вони кажуть, ми розуміємо, що потрібно. І поки що це носить не системний характер, але бізнес починає розвертати голови свої в сторону культури нашої. Скільки потрібно часу, щоб якось зрушити це з мертвої точки? От так, як ви дивитесь на цю всю ситуацію, спілкуючись з різними, як з артистами, так і з представниками бізнесу, от ваші такі приблизні прогнози? Ви знаєте, відповім так. Ми живемо в суспільстві трендів. Да, ну я не буду, скажімо, порівнювати з якимись такими більш примітивними прикладами, як там, наприклад, тваринці відбувається, куди там голова якоїсь граї мавпячої пішла, туди всі мавпи пішли, там куди баран основний пішов, туди всі барани. Не будемо таких аналогій проводити, але я вам хочу сказати так, що якщо інші бізнесмени побачать, що круті бізнесмени почали підтримувати культуру, цей процес запуститься. Тому що це справа тренду, це справа розуміння ситуації, це справа усвідомлення відповідальності і за культуру в тому числі. От усвідомлення відповідальності – це дуже важлива теза, і мені здається, от усвідомити оцю відповідальність має кожен, не тільки бізнесмен чи музикант, а так само і слухач. Тобто той, хто сприймає цей продукт. Тому що я, наприклад, помітила, що у нас немає культури взагалі слухати українську музику. Тобто купувати музику. Тобто у нас немає цієї культури, що взагалі за культурний продукт треба в принципі платити. Тобто мені здається, тут проблема взагалі вона супер багатогранна. Ну, Ірочка, а чому немає? Є розуміння, чому немає такої культури? Тому що це, ну, якби спадок Радянського Союзу, де от за всіх все порішали, дали безкоштовно, безплатно і так далі. І тут я хочу стати на сторону, можливо, ваших слухачів радіостанції. Ніхто вас не зобов'язує купляти щось українське. Це має виростити само. Так? Тобто, звичайно, що треба розуміти, що артист – така сама людина, як і ви. І він робить інтелектуальний доданий продукт до всього національного продукту, який створює кожен з нас. Так? І так, за кожен продукт треба платити. Це робота, яка має бути оплачена. Це робота, яка має бути оплачена, і ця культура, вона вирощується, правильно? Тому що ми прийняли спадок від Радянського Союзу, де все на шару, де партія рішає, хто поїде і хто скільки там заробить, і партія назначає зарплату. А зараз ринок саморегулюється, і якось ми всі органічно до цього дійдемо, я переконаний. Окей, друзі, пропоную зробити таку невеличку паузу в нашій дискусії. Далі слухаємо музичну формацію гуртом. Я так пригадую, як хлопці представлялись на інтерв'ю, їхню пісню «Гармати». І якщо я не помиляюсь, хлопці стали переможцями у конкурсі від Фонду розвитку української музики і отримали на цю пісню зйомки кліпу. Власне. Саме так. Кліп обов'язково дивіться на YouTube, дуже класний, а ми далі слухаємо пісню «Гармати». Про муз. Друзі, ви слухаєте Київ FM, це вечірнє шоу про муз. Мене звати Іра Ганах, і сьогодні у мене в студії прекрасна компанія. Роман Муха, продюсер і голова Фонду розвитку української музики, і мої колеги Дмитро Стойловський і Наталя Лященко, керівниця радіостанції нашої і музичний редактор. Власне, говоримо сьогодні, що відбувається в музичній індустрії, куди ми і куди ми, власне, рухаємось. Це, якби, окремий наступний блок, про який я хочу з вами поговорити. Музична індустрія в Україні – це взагалі такий дуже дивний феномен, який не дуже зрозуміло, як рухається і як він розвивається. А під час пандемії
особливо. От мені цікаво дізнатись вас трьох, ваші спостереження за тим, от за останніх там півтори роки, поки ми сидимо на жорсткому карантині, куди рухається музична індустрія і чи рухається вона взагалі, і чи не просідає вона. Тобто от куди ми і як ми? Наталя, може ви почнете? Ну да, може. Ну дивись, ми як ніхто, як люди, які стоять на першій лінії оборони чи наступу, ми знаємо, що просіли і дуже добре. Ну, дуже погано, що це відбувається, але ці два роки, півтора роки, вони зрозумілі. Пандемія, ми нічого не могли з цим зробити, люди були віддалені одне одного, артисти не мали концертів, не мали виступів. І по ітогу вони не мали спілкування з аудиторією, вони не отримували цього фідбеку, не отримували там якоїсь енергії. І залишилися тільки найсильніші, найталановитіші, ті, хто не міг, вже не можу, як казав Жванецький, пішеш, коли вже не можеш. Ось це і відбувається зараз. Ми спостерігаємо за тими, хто не може жити без музики і не може жити, не створюючи якийсь продукт. Як воно буде рухатись, оце велике питання. Ми почали про це говорити, про гроші, про підтримку. Але дивіться, це ми з Романом вже почали говорити. Великий бізнес, може, і почне ці рухи. Но, на мою думку, держава має дати щось, що підштовхне ці намагання. Через, я не знаю, там, якісь маніпуляції, плохе слово, взагалі погане, і не будемо його використовувати, але я маю на увазі саме це. Використовуванням податків, якісь там, я не знаю, адресні вплати в спеціальні проєкти. Не бізнесу, а музиці. Я маю на увазі, держава мала би піти на зустріч бізнесу, аби бізнес вкладав в музикантів. Може і не піти на зустріч, а може і робити поштовх. Угу. Зараз нема куди йти. Це поодинокі випадки, коли там, я не знаю, корпорації приймають рішення підтримки там фестивалів, якихось окремих проєктів. Виправте мене, якщо я помиляюся, але те, що ми бачимо в медійній сфері, це в медійному полі це так. Може, якщо законодавець буде краще працювати у цьому напрямку. Хоча б якщо вирішить проблему з роялті, тому що насправді ще наприкінці 2019 року, ось ми коли спілкувалися з музикантами, з продюсерами, з всіми тими, хто там є на бекстейджі і, власне, на сцені, було відчуття, що є таке розчарування. Був такий пік, мені здається, це там 17-18 роки, коли з'явилося багато гуртів, було багато ентузіазму, але вони не отримали того, чого хотіли. В нас не так багато якихось концертних майданчиків, музиканти не заробляють на роялті, і, власне, немає якоїсь великої підтримки. Тобто вони зробили багато музики, яку ніхто не купує, вони нічого за неї не отримують, і частина гуртів розпалася наприкінці ще 19-го року. А коли у 20-му бахнув локдаун, карантин, то це ще погіршило всю цю ситуацію. Як ми знаємо, зараз є проблема з ось цим з УАСПом, з організаціями, які займаються авторськими правами, і вони почали. І, власне, побудувати ось цей ринок з правової точки зору – це одне завдання, власне, для держави. А інше – для музикантів, якось почати встроюватися ось цей ринок. Тому що музиканти, коли спілкуюся з деякими музикантами, вони кажуть, о, я видаюсь там сам, в мене я ні в УАСП, нікуди себе не подаю, тому що навіщо мені там ті 3 копійки, які мені заплатять за це. І ось ця проблема ще й з музикантами. Потрібно проводити якісь консультації, правові,
я не знаю, там пояснювати, роз'яснювати. Ну і інша історія — це звичайно держава і роялті, і все інше. Ну це поле для фонду розвитку української музики. Дивіться, от з приводу держави. Мабуть, я трошки такий, ну не песиміст, я скорше такий прагматичний реаліст. І я розумію, що нема нічого такого, що можна назвати держава. Держава — це завжди сукупність якихось людей і їхніх інтересів, так? Тобто ми, коли говоримо про держава повинна там то-то-то-то-то, то ми виглядаємо як мрійники, як ідеалісти, так? Тому що... Ну, що значить держава повинна зробити? Ну, не зробить вона, якщо не прийдуть люди з певними інтересами і будуть лобіювати ці закони. Ну, і, власне, такі люди вже є. Так, ці люди є. І шлях туди дуже важкий, тому що ми розуміємо, що за ці попередні 30 років, які формували державу Україна, хто виліз туди на верхи державної ієрархії, так? Тобто ми розуміємо, яка там величезна армія чиновників, ну, назвемо їх, найбільш м'яке слово, яке я можу підібрати, паразитів, які за кожне рішення, за кожен папірчик, вони вимагають з тебе грошей, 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 грошей. І якщо без грошей, в них немає теж розуміння, що треба там сприяти бізнесу, іти на компроміс з музикою. В них, в принципі, таких понять немає. Тому що вони просто за свій кишеньковий інтерес. От і все. Тому, розуміючи все це, ми з моїми партнерами, з представниками бізнесу, наприклад, з Олегом Ходачуком, це президент нашого фонду, ми і заснували цей фонд, розуміючи, що пробиватись до держави – це дуже довга історія, і невідомо, скільки часу і ресурсів нас це займе. Тому ми локально створили цей фонд і розвиваємо його платформи для того, щоб і вирішити це питання. Хоча тимчасово. Та, ми теж розуміємо, що якби підтримка держави, це було би дуже круто. Ну, ми дивимося на сучасний стан держави цієї і оці структури, які відповідають за культуру. Ну, наприклад, Міністерство культури. Ну, прекрасна організація, але де масова культура, де от музична індустрія, а де Міністерство культури? От я особливо не бачу взаємодії між цими. Ви це говорите, і я реально розумію, що це просто абсолютно різні от планети. Дивіться, от Міністерство культури, почитайте їхній бюджет, їхній, ну, скажімо, їхні основні витрати. Там є виставки, спілки, музеї, бібліотеки, ну, все дуже потрібні речі, так? Але там майже немає взагалі нічого, що стосується масової культури, яка впливає на молодь. Те, що ти, Ірочка, запитуєш, те, що, а що молодь? Вона хоче чути тренду, вона хоче чути популярні, якісь популярних артистів, популярні треки. От Міністерство культури ніяк не взаємодіє з масовою культурою. В цьому теж є одна із проблем. Ну, але із позитивних історій є УКФ, власне, так, який допомагає на так, грантовій основі. Так. Це вже щось початок. Це вже щось таке, що дійсно потрошки відкриває увагу цих органів серйозних державних на, ну, хоча б культурну музичну сферу. Хоча б трошки. Хоча б трошки. Окей, власне, ви як представник фонду розвитку української музики, як голова цього фонду, що можете сказати про стан індустрії зараз? Ну, так, Наталя вже все правильно описала, тобто, в принципі, на межі катастрофи. На межі катастрофи. Тобто, дійсно, дуже багато гуртів можуть не пережити цей локдаун, цю кризу з карантином і закриттям всього кругом. Концертів немає, надходжень немає, всі звернули увагу на роялті. Роялті – це дійсно недостатньо грошей, особливо для початкових і середнього рівня музикантів, недостатньо для того, щоб утримати і вижити. І живуть, ну, як то кажуть, на ентузіазмі. Да? Ну, тобто, хто вміє малювати, той буде і далі малювати. Хто вміє робити музику, той і далі буде робити музику, навіть там голим і босим. Але чи це індустрія? Ні, це не індустрія. Тому що ці люди елементарно не можуть вижити на своїй професійній діяльності. Тому вони деколи кидають створення музики і починають ставати там в кращому випадку якимись там піарщиками чи таргент-менеджерами, чи йдуть взагалі в будівництво і ще кудись. Тобто припиняється творчість. І тут ще один важливий момент. Уявіть собі, які культурні втрати несе Україна
отаким чином, спостерігаючи за цим процесом. Тобто люди, які можуть створювати національні хіти, які будуть радувати інших людей, які будуть їх надихати, які будуть їм давати ритм, вайб оцей, да? Ну, настрій життєвий, вони йдуть в інші сфери, вони припиняють творити. І це катастрофічні культурні втрати. Або працюють на Захід. Як деякі музиканти. Я нещодавно слухала інтерв'ю Нати Жищенко, наш фронтвумен гурту «Онука», і вона розповідала теж от про вплив карантину, як це, зокрема, відобразилось на музикантах, які з нею працюють. І я пам'ятаю, просто це було так само відеоінтерв'ю з якимось жахом на обличчі. Вона говорила про те, що там учасники оркестру «Наоні» змушені йти працювати в доставку. Тому що кур'єрами, тому що люди просто не мають можливості себе забезпечити. Ви знаєте, декілька наших зараз артистів відомих працюють в таксі зараз. Да, да. І це не, опять-таки, це не поодинокі випадки. І це значить, що вони в цей момент, як мінімум в цей проміжок їхнього життя, вони не створюють музики. А це значить, що ми не чуємо цієї музики. Власне, але хочеться все-таки про хороше. Як ви думаєте? Тобто в мене є хоча б якась така маленька надія в мені живріє. Мені цікава ваша думка. От коли зараз світ знаходиться на такому якомусь зламі, чи є шанс в українську індустрію, зокрема, що після пандемії почнеться якась нова хвиля? Нова хвиля української музики, музиканти зрозуміють, як працювати з цими умовами, не зрозуміло, коли почнуться нормальні концерти, і мені здається, що вже варто відходити трошки від цієї думки і чіплятися за те, що скоро буде як раніше, не зрозуміло, коли скоро. На вашу думку, чи зможуть музиканти, сучасні українські, адаптуватись до тих реалій, які ми маємо, і українська індустрія знайде якийсь свій новий виток і почнеться якась нова хвиля? Ну, дивіться, якщо зовсім відкинути концерти, то можна сказати, що це неймовірно довгий шлях до прибутків. Тобто, скажімо так, він втрачає сенс з точки зору вибрання професії музиканта як прибуткової професії, за яку можна жити. Тобто, якщо ми розглядаємо тільки роялті, тільки YouTube, цифрові платформи і так далі. Тобто, ну скільки треба музиканту випускати хіти? Хіти. При умові, що музикант випускає хіти, ставить їх на платформи, ну це років 10 йому треба випускати хіти, щоб отримувати якісь гроші, щоб йому вистачало на хліб з маслом і квартиру там комунальну. От. Це так без концертів. Тому все-таки прогнози справа невдячна, але ми віримо, що прогнози на покращення карантинної обстановки і на повернення концертів в їхнє звичний графік, все-таки, ну, це надію, цю віру ми несемо. І я прогнозую, що все-таки повернеться все. Можливо, там найближчий рік-два ще не буде повноцінних концертів, там, як це було раніше, до карантину. Але все-таки, ну, будуть якісь концерти і будуть якісь гроші з цих концертів. Будуть корпоративи, тому що компанії відзначають свої якісь там пам'ятні дати. Все це гроші для, ну, індустрії. Одна річ — корпоративи і великі концерти і фестивалі — це не одне те саме. І ось мої персональні побоювання, що може бути розвиватися це крило популярної музики. Хітів таких, ну, дуже простих хітів, які швидко подхоплює аудиторія і розносить як, ну, вірусним пандемійним способом. А альтернативна музика, якась така специфічна музика, нові варіанти, да, розвитку, вони можуть, да, можуть ще довго бути так в стіл, потім. Але я думаю, що ми так само є
частинкою того, як твориться історія сучасна, зокрема на телеканалі «Київ». Зараз ми маємо спільний проект, який називається «Промуз наживо», де так само музиканти мають можливість заробити. Тобто це так само живі концерти, але нехай невеликі гроші. Слухайте, мені дуже сподобалася ця ідея. От ми перед ефіром з Наталією говорили. Це взагалі дуже крута ідея. Це, я не знаю, ваше ноу-хау чи ні, але це дійсно от щось таке, що тимчасово помагає вижити музикантам, і це вселяє в них на те, що все продовжується, і вони будуть далі творити. І мені здається, це так само дуже важливо, тому що люди починають так само усвідомлювати, що це продукт, за який я можу заплатити. Це культурний продукт, я його отримав, мені сподобалось, я отримала якесь задоволення, і знаючи, як я колись платила за концерти, за вхідний квиток для того, щоб послухати таку класну музику, тепер я можу цим музикантам так само особисто заплатити за їхній класний контент. Ти бачиш, плюс в чому? Плюс в тому, що завдяки кризі стало відчутно ось те, що потрібно щось змінювати. І, можливо, саме коли все це закінчиться, і вже почались якісь там зрушення, почалися там, були якісь протести там і про авторські права, і так далі, і так далі. Власне, я сподіваюся дуже сильно на те, що коли все це скінчиться, коли знову стане можна все робити, виступати і так далі, то вже музиканти зрозуміють, що ну, точно потрібно щось міняти, тому що по старій схемі вже неможливо працювати більше. Особливо через ту кризу, через те, що багато хто якісь там борги повлазили і так далі. Ну, тому, власне, в мене є велике сподівання на те, що після пандемії починається якийсь такий новий виток в розвитку української музики. Далі робимо невеличку паузу і слухаємо пісню виконавиці «Ягода» знову і знову. Про друзі, ви слухаєте Київ ФМ, це вечірнє шоу про муз. Мене звати Іра Ганах, і сьогодні у мене просто прекрасна компанія співрозмовників. Наталя Лященко, Роман Муха та Дмитро Стойловський, з якими ми сьогодні обговорюємо, власне, стан української музичної індустрії, куди ми рухаємось, з чим ми рухаємось, як ми рухаємось, несемося і чи рухаємося взагалі. Що відбувається з українською музикою зараз, але наостанок, як найцікавішу тему, я приберегла. Власне, хотіла вас розпитати, пане Романе, про фонд розвитку української музики. Це найголовніше, і для мене це було дуже цікаво. Насправді, десь в моєму інфополі з'являлася ця інформація, тепер я маю можливість і честь безпосередньо у вас запитати. Як виникла ідея взагалі створення цього фонду, і що стало для вас таким каталізатором, коли ви сіли і зрозуміли, такі, ну все, більше от неможливо жити в Україні, без цього фонду потрібно йти і робити? Каталізатором стало моє багаторічне усвідомлення того, що в країні створюється дуже багато крутезних хітів, крутезних пісень, тому що ну, я, можна сказати, в шоу-бізнесі з 90-го року. Вперше я на радіо в ефір вийшов в 90-му році. І тому за весь цей час подружився з багатьма артистами. Я буваю в них в студії, чи дома в них буваю. Я знаю, вони мені показують, дивись, яку класну пісню написали. Ну, там послухали, вау. Проходить півроку, рік, а ця пісня ніде. Я її не чув, ніхто її не крутить. І це багато-багато років це відбувається. З багато-багато артистами це відбувається. І це переросло в таке, ну, якби свого роду обурення. А чому так? Чому ці пісні створюються, але їх ніхто не крутить з радіостанції? І оця біль мене привела до того, що я почав вивчати питання. Чому не крутять ці пісні? В чому проблема? В піснях проблема? Чи, можливо, в радіостанціях проблема? Чи тих, хто приймає рішення на цих радіостанціях? Це перше. І друге, це усвідомлення того, що от саме ми вже говорили про цю тему, що держава нічого не робить. Тому що там людям якби не до цього. Вони свої схеми там палячать, і якби музика ну, не входить в їхню сферу інтересів. І тому ми там довго радилися з друзями, я зустрічався з своїми багатьма друзями, з бізнесу, з інших сфер. І ми вирішили, що ну раз держава не робить, значить ми повинні щось зробити в цьому плані. Ми повинні щось поміняти. І от одним із таких ключових ігроків, які вплинули на те, що все-таки ми зрушили цей великий камінь з місця, це був мій партнер по фонду
Олег Ходачук, це бізнесмен, він, в нього декілька бізнесів, він продюсер без обмежень гурту, більше аудиторія його по цьому може знати. І він каже, так, Роман, давай, я готовий, давай ми починаємо цю справу. Ми розписали там план майже на 10 років вперед, що ми поетапно робимо, після чого. І ми почали. Почали з чого? Ми почали з того, що ми організували конкурс, на який прийшло відразу більше ніж 150 заявок пісень, і як мінімум 50 пісень з цих музикантів, з цих пісень, з цих заявок були, ну скажімо так, на мій погляд, як експерта музичного, достойними для того, щоб крутитись в ефірі радіостанції. Давайте трошки нашим слухачам окреслим, якого роду це був конкурс? Це був конкурс для професійних виконавців, які просто бажають отримати від нас якусь допомогу, підтримку, наснагу, чи просто попробувати свої сили. Ми обіцяли один головний приз. Це для переможця зняти повноцінний відеокліп. Насправді, коли ми отримали цих 50 пісень, ми зрозуміли, що ми не можемо цих людей бідних образити, цих артистів, тому що реально багато крутих треків. І ми обговорили і прийняли рішення, проголосували за те, щоб зробити ще 11 призів, які ми назвали перший приз. Тобто їх отримало ще 11 артистів. Вони отримали такий студійний демо, відео, щось таке от на хромокеї, ми зняли, як вони рухаються. Знаєте, є демка. Оце така студійна музична демка артиста, де видно артиста, як він виглядає, як він вдягнутий, як він рухається, як він співає. І ми почали викладати все це на сторінку нашого музичного фонду в YouTube. І виходить так, що ми от якраз пару днів тому якраз закінчили роздавати всі ці призи, і от сьогодні якраз стартував новий конкурс від Фонду розвитку української музики, і вже тільки за один день ми зареєстрували 24 заявки, а прийом заявок буде до 31 травня. Тобто, ну, інтерес величезний, тому що людям... А що це означає? Що дуже багато цих молодих артистів, вони просто потребують підтримки ресурсної, піар-підтримки, щоб їм хтось поміг достукатись до цих радіостанцій. Я думаю, тут дуже зрезонує Demon проект, який має назву «Інкубатор», і який так само реалізовується на Київ.ФМ, зокрема, де музиканти надсилають свою музику, і найбільший їхній запит на те, аби отримати фідбек на цю музику. Тобто, так, вони би були дуже щасливі, аби їхню пісню взяли в ротацію, але найбільше, якби, прохання – це отримати якийсь фідбек. Ірочка, я, до речі, от тут слушний момент – це висказати компліменти для вашої організації, для Радіо Київ, для телеканалу Київ і для вас, Діма, Наталя, тому що і для тебе, Іра, тому що дійсно Радіо Київ на сьогоднішній день є в авангарді підтримки української музики. І це насправді безцінно те, що ви робите. Ви просто, розумієте, ви, навіть знаходячись в Києві, впливаєте на всю музичну індустрію. Тому що те, що артисти від вас отримують підтримку і фідбек, це просто їх надихає, їх просто заставляє творити далі, бо вони розуміють, що їхня музика комусь потрібна. Тому що коли вони приходять на інші радіостанції, вони навіть не приходять, їх туди ніхто не пускає, вони просто присилають, а їм ніхто нічого не відповідає протягом одного року, двох років. От вони присилають там раз в три місяці пісню, а їм ніхто навіть не відповідає. Так може тривати 5-7 років. Розумієте? Поки артист не стане вже більш-менш відомим, помітним, то вони навіть не звертають на нього увагу. Тому вам великі компліменти, ви взагалі молодці, і я... Тому слухаю Радіо Київ, тому що на ньому є багато української музики, тому що на ньому працюють такі класні люди, як ви. Клас, дякую вам дуже. У мене аж серденько так забило щастіше, дуже приємно це чути. І дякую, зокрема, Наталі, за те, що нас всіх підштовхнула до цього формату, в якому ми всі зараз працюємо. І, власне, за її ініціативи ми маємо те, що маємо. Я прям вся розплелась і забула все, що хотіла запитатися про фонд розвитку української музики. Власне, другий конкурс, який вже стартував, він буде працювати по такому ж принципу, як перший, чи це вже щось там змінилось, так, умови? По такому принципу, як перший, якщо ми в процесі не придумаємо щось додаткове. Тобто те, що вже на сьогоднішній день ми обіцяємо, це А –
зйомку відеокліпу переможцю, це головний приз. Б, це 10 або 11 перших призів, це такі студійні демо-відео, правда, вони зараз будуть чуть-чуть зроблені в іншій, кращій концепції. Три, я ж забув сказати зовсім, ми працюємо з компанією медіасервісом FDR, який розсилає по всіх радіостанціях країни ці пісні. FDR нас підтримав, тому що в них є теж розуміння про те, що вони відповідальні перед своїм майбутнім, перед майбутнім нашої країни. І вони просто нас підтримують і розсилають по всіх радіостанціях. І хто відкритий з радіостанцій по країні, той бере. Хто не відкритий, хто саботує розвиток, наш український розвиток, той не бере. Тому якщо, ну скажімо так, дивіться, ще один важливий момент. Експертами фонду, які відбирають ці пісні, хто переміг, хто не переміг, є поки що 8 експертів музичних нашої країни. Це музичні продюсери, саунд-продюсери, це музичні редактори деяких радіостанцій. І от пройшовши через оце горнило цих експертів, ну ми отримуємо дійсно круті треки. І тепер тобто питання... це не просто хтось собі придумав, так, тобто так, за так. цим вибором стоїть реально низка експертів. Це колективне експертів. Рішення експертів, відомих на всю країну. І тепер, якщо ви не чуєте цих пісень по радіостанціях, то ні, питання не до пісень, а до радіостанцій. Чому вони не ставлять в свій ефір? Ну, тут я скажу і добрі слова, і слова захисту, і слова, як сказати... Критичні до колег. Ну, дивіться, більшість, майже всі радіостанції в країні – це комерційні проекти. Вони завжди думають про що? Про отримання прибутку, їм треба ну, годувати великі колективи. Радіо «Київ 98FM» – це не комерційна радіостанція. Це радіостанція, яка належить громаді Києва. І наші кроки, вони зрозумілі. Якщо ми живемо за гроші громади, ми маємо давати щось громаді. В нас є ще один проєкт – це «Суспільний мовник», «Радіопромінь», який теж займається просуванням україномовної, української музики. Що стосується колег, вони, ну да, вони думають про там, гроші, які вони можуть отримати сьогодні, в цей момент, заплатити за всі витрати. І це, як, знаєте, ну, змія, яка ходить по колу і їсть свій власний хвіст. З одного боку, ти маєш думати про сьогодні, і виникають усі ці моргенштерни, з яких ми почали, які нам там нав'язують, які закидують своїм контентом за гроші чи за, там, я не знаю, за які ще блага світу. З іншого боку, на жаль, у колег, у моїх, у наших колег, в них нема розуміння того, що свого часу підняло польську економіку, світ до свого по своє. Так. Якщо ти живеш у цій країні, якщо ти маєш те, що ти маєш, в тебе може бути два путі, два шляхи. Розвивати це, півштовхувати це, чи, ну, розчиниться в світовій культурі, чи в культурі якоїсь певної держави, яка, ну, має більш потужний ресурс. Слухайте, Наталя, вибачте, ви мене розчули от зараз, розумієте? Я ще два слова, і я піду до вас на роботу волонтером. Тому що я от таких, думаю, таких мудрих керівників, які розуміють, ну, для мене це, для мене це елементарні, прості речі. Те, що ви говорите, ну, да, це вищий жаль, пілотаж мудрості. На жаль, щоб... цього нема розуміння серед усіх. Медіа – це найсильніша зброя, ну, зараз, в наші часи. Медіа можуть все. Гібридна війна, війна – це війна медійних проєктів. Ми перемагаємо тоді, коли ми розуміємо, що ми маємо робити. Свого часу, коли ну, майже не було української мови в ефірах, навіть столичних радіостанцій, ми, працюючи в Одесі, маючи невеличку мережу, стикнулися з проблемою ведучих україномовних. І так ми запросили людей, для яких українська мова була рідною. І в абсолютно 100% на той час російськомовному місці
ми зробили великі проміжки часу великих ефірів з людьми, з ведучими україномовними. Тому що ми розуміли, що мова і культура – це зброя, яка захистить наш власний бізнес. І я звертаюся до колег, я звертаюся до бізнесів, я звертаюся до законодавців, які, ну, зараз, якщо ми кажемо, да, про соціальні ліфти і про те, які зміни там у парламенті в тому числі. Будь ласка, змініть свій погляд, зрозумійте, що у вас нікого не буде шанса зробити там кар'єру, якщо це буде якась інша держава. Ну, на жаль, це так. Знаєте, є багато картинок таких в інтернеті, вони вспливають там в час Холокостів, в дні Холокоста, євреї без держави і фотографія з Освенцима, і євреї зі своєю власною державою, куди люди такі сильні, Наталя, здорові, я ваш фанат, чесно, признаюсь, це просто те, що ви говорите. І завтра куча заголовків, Роман Муха почав працювати на Радіо це Київ. Це треба в школі викладати оці речі, це просто, це основа, ну, це базові речі, це фундамент всього, те, що ну, ви говорите. Ну, дивіться, фонд, це, я не знаю, ми ваші фанати так само, і ми зробимо все, що ми можемо, але фонд – це потужна сила, не тільки для проведення ось цих отборів, вкладання грошей в розвиток, це ще й велика сила для законодавчої ініціативи. І якщо ну, люди не розуміють, їм треба це розтовкувати. Ну, будемо, значить, розтовкувати. Це треба робити там наступний крок і включатися в законодавчий процес. І ми там всіма там, руками, ногами, всім чим завгодно, готові включатися, надавати час, робити майданчики, створювати діалог, бо якщо нема культури, то нема за що воювати. Спільними зусиллями. Ще хочеться додати, що музикантам потрібно ще якось таке побажання висловити. Будь ласка, створюйте музику українською, тому що коли ви створюєте музику українською, ви відрізняєтесь від багатьох, від величезного ринку російського. Я знаю там декількох виконавців, які створюють і російською, і українською. Ось коли він видав, один з виконавців видав композицію російською, я увімкнув, у мене було таке відчуття, ну що якийсь чувак з Росії. Коли він співає українською, все, він унікальний. Він цікавий, і навіть не тому, що українською, тому що він, власне, цікавий. Але коли він співає російською, він розчиняється моментально. Діма, те, що ти говориш, називається в маркетингу унікальна торгова пропозиція. Розумієш? Це теж базова річ для будь-якого продукту. Якщо в нас український ринок музичний, він чим відрізняється від російського чи від польського? Ну чим? Пісня відрізняється одна від одної. От мовою, польська, звісно, чи українська? Польська чи російська? Тільки мовою. Тобто говорять, що музика, вона не має меж. Так, музика, яка без слів, вона не має меж, вона інтернаціональна. Але як тільки в музиці з'являються слова, вона стає піснею, тоді вона приналежить конкретній культурі. І от якщо там наші артисти співають російською мовою, то це приналежить вони до російської культури. Не до української, ніяк. Тому створюйте чим побільше якісного, класного, україномовного контенту, бо українці мають дуже великий запит на, в тому числі, і музику. Друзі, ми мусимо закінчувати. Дякую вам. Мені було супер приємно з вами всіма поспілкуватися. Я прям таку неймовірну дозу натхнення отримувала і готова йти, звертати цей світ і всім допомагати. Ну, це було дуже класно. Сьогодні в гостях в мене був Роман Муха, продюсер та голова фонду розвитку української музики. Наталя Лященко, керівниця радіо Київ 98 FM та наш музичний редактор Дмитро Стойловський. Вам дякую за увагу. Почуємось, коли почуємось. Про музику.